5 травня у Смілі ще одну автівку передали на потреби Збройних сил України. Позашляховик для військових придбали засновники фірми «Технокомплекс», що вже тривалий час працює на тернах Сміли. Продукція медичного призначення цього підприємства відома на тернах України та далеко за її межами під торговою маркою «Славна». У надскладний для країни час вони не залишились осторонь і вчергове зробили свій внесок у перемогу. Сьогодні ми дякуємо Артеменку Володимиру Андрійовичу, сьогодні ми дякуємо Мазілкіну Вадиму Германовичу за те, що долучилися, за те, що небайдужі і допомагають нашим Збройним силам. Ця підтримка зараз дуже важлива. Це підтримка моральна, в першу чергу. Ми розуміємо, що ми всі єдині, і військовослужбовці, які несуть свою службу і виконують надзвичайно важливу місію, знають, що про них дбають тут, в тилу. Да. Я вам щиро дякую від імені всього Черкаського району, від імені Черкаської районної військової адміністрації. Хай вона служить нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які зараз дуже-дуже тяжкою ведуть боротьбу на фронті. Ми придбали з Вадимом Германовичем, ми засновники фірми «Технокомплекс» торгівельної марки «Славна». Ми її придбали, хлопці на станції повністю обслужили, зробили заміну масел усіх рідин. Добра машина, хай служить, хай спасає життя. Автівку, яка допоможе українським військовим належно виконувати поставлені завдання щодо захисту територіальної цілісності нашої держави, освятив настоятель храму Різдва Івана Хрестителя отець Михайло. У спільній молитві за мир і захист він просив Божого благословення і для тих, хто нині боронить Україну, і для тих меценатів, котрі докладають максимум зусиль, аби допомогти нашим хлопцям і Україні вистояти проти ворога супостата. Цей автомобіль, який ми освятили, і просили Божого благословення, щоб послав ангела-охоронця всіх тим, хто буде подорожувати цією колісницею, захищаючи нашу батьківщину, щоб вони були під опікою Божою, під опікою щирої нашої молитви. Нехай Господь допомагає всім нам і всім жертводавцям, всім тим, які прикладаються для допомоги Збройних сил України, щоб Господь і всіх нас підтримував і давав нам можливість допомагати і одержати спільну перемогу добра над злом. Щирі слова подяки керівникам фірми «Технокомплекс» за постійну підтримку громади висловив і міський голова Сміли Сергій Ананко. Я хочу щиро подякувати торгівельній марці «Славна», в особі Володимира Андрійовича Артеменка, в особі Мазілкіна Вадима Германовича. Це наше підприємство. Всі ви прекрасно знаєте, одне із основних бюджетоутворюючих підприємств. З самого першого дня початку війни і Володимир Андрійович, і Василь Іванович, і Вадим Германович підставляли нам плече. Це була надана і, зокрема, матеріальна допомога і для наших добробатів, була надана матеріальна допомога і для Збройних сил України, яку ми неодноразово відправляли, була надана допомога і для наших лікарень, це засобами захисту і засобами гігієни. Тому щиро дякуємо. Сьогодні продовження цієї справи, прекрасний автомобіль, який дійсно повністю обслужений, який дійсно пофарбований, буде переданий Збройним силам України. Все заради перемоги, спільної перемоги. Я думаю і вважаю, що як найскорішої перемоги, ми всі цього бажаємо. Я думаю, що якщо будуть такі волонтери, такі меценати, чим більше їх буде, тим найскоріше наша буде перемога. Тому щиро дякую всім присутнім. Дякую, Володимир Андрійович, вам, зокрема. Слава Україні! Героям слава! У свою чергу засновники фірми «Технокомплекс» пообіцяли і надалі робити посильний вклад у спільну перемогу. Вже найближчим часом на прохання військових комерційний директор фірми Володимир Артеменко пообіцяв власним коштом придбати і передати генератор.